На календарі субота, 26 березня. Ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже більше місяця наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже більше місяця наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 31-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Війна колись закінчиться, а кохання вічне. Так вирішила і молода пара з Житомира, яка сьогодні створила нову родину під гул сирен. Він захищає суверенітет нашої країни. Вона – його підтримка та опора в тилу. Разом вони – сила, яка вірить у щасливе майбутнє України. Весілля у найближчому колі та з мером міста – далі. Ми познайомились в Києві на концерті одної з наших відомих українських метал-бендів групи Space Operations. Дімон, привіт, якщо ти побачиш цей репортаж, я твій фанат, до речі. Відповідно, я тоді пішов, так би мовити, слем, так би мовити, Тані залишив просто свою футболку. Познайомила... Я його не знала ще тоді. Вона мене тоді не знала, познайомила нас, ходить моя подруга. Так Тетяна та Петро згадують свою першу зустріч більш ніж 2 роки тому. А вже сьогодні вони стоять поруч, як чоловік та дружина. Щаслива наречена зізнається, як тільки отримала пропозицію, не вагалась ні хвилини. Пропозицію отримала на минулий Новий рік. Не вагалася, дуже хотіла, це найкращий чоловік, тому згодилась зразу. Дату весілля обрали ще до війни, а коли почалось повномасштабне вторгнення, вирішили нічого не змінювати. Кажуть, війна війною, а життя продовжується. До того ж, хотіли своїм весіллям подарувати хоч трішки радості у такий непростий час. Нічого не міняли. Війна війною, а життя продовжується. Ну, якби жити треба далі. І саме цікаве, що на даний момент, можливо, ось ці події, вони спонукли, ну, якби, тримати сім'ї набагато ближче, підтримувати одне одного, так як, на жаль, багато дуже різних ситуацій в нашій країні є, але ми цінуємо, бережемо одне одного, це саме головне. Одружувалися молодята у Житомирській міській раді, тому свідком їхнього кохання стали не лише рідні, а й міський голова Сергій Сухомлин. Він вручив молодій родині свідоцтво про шлюб. Вітаю вас з цим днем. Знаєте, в такий непростий час, там під сирени, ви вступаєте в шлюб. І дай Бог, щоб це відношення один до другого, це тепло ви зберегли на довгі-довгі роки. І діточок побільше, нам потрібно багато житимирян, маленьких, малих і великих. От, вітаю вас, всім найкраще. Все у вас буде добре. Дякую. Так, тримайте. Дякую. Підтримали молоду родину і батьки наречених. Зізнаються, не очікували, що весілля буде в таких умовах. Однак це ніяк не впливає на настрій. Адже головне в цій миті не сирени та повітряні тривоги, а кохання. Ви знаєте, життю продовжуватися ніщо не завадить. Ні війна, ні розруха. Ми все відбудуємо, війну виграємо. І будуть в цей час народжуватися нові молоденькі українці, і ми будемо за цьому дуже щасливі. Ну, життя продовжується. Ми ждемо, що буде поповнення, Україна буде збільшуватися на зло всім ворогам. І слава Україні! Ми переможемо, все буде Україна, як говорять. Ну, ми ждемо поповнення, як завжди, родину, щоб був захисники, і захисниця у нас буде. Побачимо, хто. Наш син народився 24 серпня 91-го року. Я пишаюсь тим, що він, як і наша держава, має однаковий вік. І я пишаюсь тим, що сьогодні мій син захищає Україну. Дякую вам, діти. Благословляємо вас. Дійсно, війна внесла свої корективи в життя родини. Зараз Петро захищає нашу державу у теробороні. Задля того, щоб цього дня наречений мав змогу бути поряд зі своєю коханою, хлопці з його військової частини сьогодні несуть службу і за нього. Однак вже завтра захисник знову стане до оборони. Всім хлопцям, хто зараз в військових частинах, хто на навчаннях, хто, можливо, зараз снаряди розгружає, хто, можливо, там окопи копає, хто по лісам бігає, хто мокне, хто в нарядах стоїть. Хлопці, дякую вам, щиро дякую за те, що я зміг
Але не переживайте, завтра я також наряд виступаю, тому все буде Україна. Ось так кохання перемагає навіть найстрашніше у світі – війну. Однак завдяки нашій незламній вірі та шаленому супротиву здолати український народ ніхто і ніколи не зможе. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З 25 березня у Житомирі відновлено маршрут трамваю за раніше звичною схемою – від Площі Перемоги до льонокомбінату. Така змога у працівників ЖТТУ з'явилась після того, як було впорядковано роботу та порядок перетину певних блокпостів у місті Житомирі. Окупанти з важкої артилерії обстріляли населені пункти Київської області. Про це повідомляє начальник головного управління Національної поліції України в Київській області Андрій Нєбитов. Від ворожого удару зруйновано щонайменше 5 будинків. Є постраждалі серед цивільного населення, зокрема, одна дитина. Як бачимо, окупанти вдаряють куди завгодно по житлових кварталах, об'єктах цивільної інфраструктури, багатоповерхівках. Цинічно винищують зградів громадян і їхні оселі, написав Нєбитов. Вбивство мирних жителів та мародерство – основне заняття російських солдатів. Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» ЗСУ вибили військовослужбовців РФ із невеликого села Підростянце Сумської області на трофейному російському танку. Купа металобрухту – це все, що залишається від окупантів після зустрічі з ЗСУ. Наші військові розповіли деталі відео далі. На комбайному і на тракторному хамазеї, типу ХМЗ, як тут люди його називають, тут жили казахи. Тут жили ворожі війська, яких бригада вибила звідси, і частина з них повтікала. От, перед тим вони виїли всю свою їжу. От, там, де вони спали, там і вони випорожнялися. Коли вони вижерли всі свої сухпайки, вони почали грабувати магазини в селі. От, і також тут його тоді дали, витрабували, вивезли в людей все, з погрібів, з магазинів і так далі. Хазяїн – це місцевий фермер, от, це було в нього таке господарство, таке маленьке підприємство. І коли вони зайшли, вони зустрілися з його сином, який допомагав вести це господарство, ну, який, власне, їм казав, що на що ви, ну, чіпаєте, це приватна якби власність, техніка, це все. І вони його вбили, там були ножові прямо поранення. Звісний запит зустрічається, не зрозуміло, що це було, ну точно не наш. Ще щось, що їх снаряд розірвався, воно воронка і як машину розірвало. Боку там ракурс повісили. Так а що це? 152-мм гаубиця. 100. Походу. Подивіться. Все, що залишається від російської техніки після того, як вона зустрічається з нашими військовослужбовцями. Піджарили русню. Угрупування військ «Південь» показало гарне відео знищення ворожої техніки. Отак-то. І таке чекає на усіх, хто сунеться на наші землі. Заробіть на носі, вороги. А зараз пропоную подивитися відео.
Ми вже повідомляли про звільнення Тростянця, що на Сумщині, від російсько-фашистських загарбників. Місто знаходиться за 20 кілометрів від героїчної Охтирки. За місяць під окупацією Тростянець зазнав значних руйнувань. Орки розміщували в жилих кварталах гради, убивали мирних жителів, відбирали в них їжу. Після себе вони залишили тільки купу металобрухту, а ще шрами на покалічених душах містян, які з покоління до покоління ділитимуться спогадами про ярку відрижку руського міра. А місто ми відбудуємо. Наші захисники не перестають дивувати своєю сміливістю і відважністю. За особисту мужність і героїзм старшому лейтенанту Володимиру Чорному присвоєно звання Герой України. Під час бою за місто Герой Волноваху завдяки вмілим діям воїна-десантника було знищено близько півсотні живої сили противника танк Т-72 і взято в полон п'ятеро російських загарбників. Нині старший лейтенант Володимир Чорний керує ротою однієї з частин десантно-штурмових військ ЗСУ. Пишаємося нашими захисниками. Настоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній повідомив, десятки громад та декілька монастирів у різних областях України добровільно приєдналися до ПЦУ, зробивши вибір на користь церкви і України. Також Епіфаній звернувся до патріарха московського Кирила з проханням забрати до Росії тіла вбитих в Україні солдатів РФ. У середньому дві на день. Війна проти Росії, Росії проти України завдала руйнувань близько 60 спорудам духовного значення в щонайменше 8 областях України – Київській, Донецькій, Житомирській, Запорізькій, Луганській, Сумській, Харківській та Чернігівській. Переважна більшість із них – православні храми. Руйнувань зазнали також мечеті, синагоги, протестантські церкви, релігійні освітні заклади та важливі адміністративні будівлі релігійних організацій, повідомляє Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Інтерактивна мапа дає змогу побачити всі постраждалі об'єкти та вибрати візуалізацію за релігійною спільнотою. Її ви можете знайти на сайті Державної служби. З останнього 23 березня внаслідок військових дій у місті Рубіжне від обстрілів постраждав прихід на честь Блаженної Матрони Московської, пристосоване приміщення для богослужінь та новозбудований храм. 21 березня атакою окупантів пошкоджено храм святителя Миколи Чудотворця в Авдіївці. Сьогодні на виїзді з Харкова у бік Чугуєва внаслідок артилерійського обстрілу окупантами було пошкоджено монумент у вигляді менори на в'їзді до меморіального комплексу «Дробицький яр». За даними Державного архіву Харківської області, тут розстріляно від 16 до 20 тисяч жертв Голокосту. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що комендантська година в столиці та області завтра в день не вводитиметься і час комендантської години залишиться у звичайному режимі з 8 вечора до 7 ранку. В день у неділю Києвом та в області пересуватися буде можна, уточнив Кличко. Врятовані мешканці Маріуполя зняли евакуацію на відео. Сьогодні колона із автівок змогла вирватися із міста, а при цим люди зняли руйнації. Від Маріуполя не лишилось нічого. Люди не вірять своїм очам, проїжджаючи рідні вулиці. Коментують, що тут щойно усе відреставрували. «Їдемо і плачемо», – підписали відео люди. Вообще ничего. Ничего. Слышишь, стреляют? Да слышу. С пулемета и с калашей. Бой идет на перекрестке. Наши воюют. А держатся наши. Все равно держатся наши. Лянь. Это штука, что лянь. Отстроен. Отреставрированный дом. Только-только реставрировали. Центр. Это драмтеатр, Тань. Представляешь? Драмтеатр. Это что сюда я тебе на ногти возьму, на волосы? Да, здесь я делала ресницы. Ресницы сделала. Лянь, машина сгоревшая, дом вообще сгоревший. Лянь, впереди машина сгоревшая.
смотреть, улыбались, отдыхать едем, на морюшко шашлыки ездим, мясо кушать, шампанское. А теперь едем и плачем, что сделал. Яхта тут живой еще. Это один мощный. Все. Блин, корабль стоит. Видишь, на два. Жителька Ірпеня під час евакуації у столицю разом із собою забрала усіх своїх собак і тих, яких їй залишили люди. Усіх разом їх 24. В інтерв'ю журналістам Тамара Назарова розповіла, будинок розбомбили, діти давно поїхали, а ми з чоловіком вдвох через собак там сиділи. Чоловік ще має під'їхати. Ось після таких історій ще більше віриться у перемогу. Генпрокурор Ірина Венедиктова повідомила про підозру екс-нардепу Олегу Царьову за зазіхання на територіальну цілісність України, що призвело до загибелі людей та інших тяжких наслідків, а також за співпрацю з державою-агресором та її збройними формуваннями. За подібні злочини загрожує довічне ув'язнення. Нещодавно Царьов звернувся до Олександра Вілкула і запропонував йому здати Кривий Ріг агресору з РФ, внаслідок чого був змушений придбати квиток на російський туристичний лайнер, що прямує за традиційним маршрутом, нагадала Венедиктова. У Росії зняли з посади командувача 1-ї танкової армії Західного військового округу генерал-лейтенанта Сергія Киселя. Звільнили за повну технічну та моральну неготовність тисяч його солдатів та офіцерів воювати проти мирної України. До речі, це його танки грузли у болотах Чернігівщини та Сумщини, не маючи навіть елементарних карт. Це його солдати сотнями здавались у полон. Сергій Кисіль, як і решта генералів Путіна, військовий злочинець, він несе відповідальність за загибель українців – дітей, жінок, пенсіонерів. Найкращий варіант для нього – це взяти та застрелитися. Не здивуємось, якщо він це вже зробив сьогодні вранці або таке зробить найближчими днями. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден назвав свого московського візаві Володимира Путіна м'ясником. На таку заяву його надихнула розмова з українськими біженцями у Варшаві. Про це повідомляє CNN. Байден висловив слова захоплення мужністю та стійкістю українського народу. Особливо вразили слова дітей, кожен з яких просив його помолитися за їх батьків, дідів, братів, які захищають батьківщину на фронті. Цікаво, що за однією з версій, висловленою академіком Дмитром Яворницьким, зневажливе прізвисько росіян Кацап має тюркське походження і означає м'ясник. Так називали народи Московщини за неабияку жорстокість їх військ до мирного населення. Історія рухається за спіраллю. В Україну з Німеччини надійшла партія зброї для ліквідації російських танків. Приїхала протитанкова зброя з Німеччини. Уряд країни дав змогу на поставки за активного сприяння міністра економіки Німеччини Роберта Хабека. За даними видання, мова йде про легкий РПГ «Матадор» для ближнього бою, який здатний пробивати броню будь-якого танка та знаходиться на озброєнні Росії. Перша партія 2650 одиниць надійшла в Україну сьогодні. Решта 2450 зараз виготовлятимуться і поставлятимуться невеликими партіями до кінця травня. Загальний обсяг контракту становить 25 мільйонів євро. Навіть російські виконавці починають потроху приходити до тями. Відомий усім Фейс видалив свою музику на усіх стрімінгових російських платформах. Але от війну назвати війною не зміг. У своїх соцмережах репер написав: «Мені важко про це повідомляти, але я не маю морального права працювати з продержавними музикальними сервісами, враховуючи ситуацію, що склалася». Нагадаємо, днями інший російський репер Оксимирон дав другий благодійний концерт для росіян в підтримку України. Зал закричав відому кричалку харківських фанатів «Путін». За два концерти репер вже зібрав та переслав на рахунок польської благодійної організації, яка допомагає українським біженцям, близько 75 тисяч доларів США.
ТОВ «Житомиргазбуд», попри воєнний стан, продовжує безперебійне постачання газу та електроенергії своїм клієнтам. Наразі товариство не відключає абонентів ані за борги, ані за небаланси. У компанії просять сплачувати за газ, аби мати змогу придбати енергоресурс на квітень. Там зазначають, ваша оплата – це запорука працюючої економіки, підтримка регіонів, де триває війна, допомога армії та переселенцям. Усі питання щодо постачання енергоресурсів можете з'ясувати за телефоном 067-323-63-50. Світ усіляко підтримує Україну. Окрім зброї, грошей та прихистку біженців, в різних країнах розміщують наші прапори, перейменовують вулиці і багато-багато іншого. Зокрема, у Дюссельдорфі пасажирів тепер возитиме потяг, перефарбований у синьо-жовтий колір. Ми надалі будемо інформувати вас про всі оперативні і, головне, достовірні події в Україні та області. За нами перемога. Слава Україні! Усім смертям на зло, собою закривши небо вогняне, вона із пекла, поля бою недавно винесла мене. А заодно й друга мого від смерті вірної спасла ця медсестра, яка від Бога нас рятувала, як могла. Учора я її побачив. Хоч як зовуть тебе, скажи. Вікторія? Перемога значить. Так, ти себе побережи. Ну, а сьогодні обстріл клятий. І гримотіло до зорі. І вже вона у медсамбаті. І вже над нею лікарі. Убій важкий, і знову нині. Та я зневіри не боюсь. Молюся Богу за Україну. І за Вікторію молюсь.